Ось територія, яку скосили бензокосаркою, яку переробили на бензопилу. Вісім соток. Альберт Ярославович, як вам косилося? Тяжко. Тяжко косилося? Бензопила як працює з бензокосаркою? Сложно сказать. Чому? Сцепление нагрелось. Нагрілось сцепління? И я уже устал очень. І ти устав? Ну, то таке. Розкажеш, як ти робив? Нет, это останется со мной. Добре. Я заберу свой секрет. Все, я більше в тебе не могилу. знімаю. Подивіться на то чудо. Не хоче нічого розказувати. Ну і добре. Спакувався. Добре. Все, чао-чао.